днями в нашій області вже розпочалася реєстрація резидентів у спільний проєкт IT-кластер Закарпаття. Виникла така ідея створити на Закарпатті IT-кластер, тому що з початку війни дуже багато IT-фахівців переїхали до нас із тих міст, де зараз ведуться обстріли, де зараз дуже важко знаходитися і фактично дуже багато міст розрушених. І дуже багато айтівців вибрали Закарпаття як локацію для продовження своєї роботи. 13 великих компаній заснували громадську спілку «Кластер», яка стане центром прийняття рішень для всіх айтівців нашої області, що вирішили продовжувати тут свою діяльність. IT-фахівець, йому потрібен спокій, щоб він міг нормально працювати, тому що це зараз єдине фактичне вливання валюти в нашу державу. Тобто, фактично 90% з них працюють на зарубіжні компанії, за холдинги і так далі. І є можливість зараз отримувати кошти від них, як хоча б якось підтримувати нашу економіку. Тому було вирішено таке питання разом з ними. Це фактично їхня ініціатива, але ми як ОВА підтримали цю ініціативу і робимо все можливе, щоб могти створити на Закарпатті IT-кластер. Зараз він фактично знаходиться на етапі реєстрації громадської спілки, щоб допомогти їм там з релокацією бізнесу, з реєстрацією, а також із безпекою, з освітою, щоб повністю інтегруватися в суспільство. І це йде як такий великий механізм, який дасть можливість Закарпаттю такий як економічний поштовх підтримати Закарпаття, в тому числі і нашу Україну. Учасниками даного проєкту зможуть стати будь-які IT-компанії та фахівці, які вже перебувають у нашому регіоні постійно або тимчасово, або ж планують невдовзі сюди переїхати. Зокрема, компанії з найманими працівниками в штаті, ФОПи, які мають контракти з українськими компаніями, як резидентами Дія, Сіті, так і нерезидентами. ФОПи, які мають контракти з іноземними компаніями та фрилансери. Ми вирішили допомагати їм, і вони дуже активно взялися за роботу, і зараз вже є дуже-дуже багато IT-фахівців, які готові десь розглядати цей IT-кластер як для свого розвитку і для розвитку нашого Закарпаття. Цифра також зацікавилася цією ідеєю, готові нас підтримати, тому що ми розуміємо, що краще нехай айтішник залишиться тут на Закарпатті чи на Західній Україні, чим виїде за кордон. Тобто ми маємо все можливе робити і неможливе для того, щоб його залишити тут, щоб допомогти йому інтегруватися, допомогти, як я вже казав, з різними там локаціями, де для життя, для бізнесу, для офісу. І ми це прекрасно розуміємо. І ми є в тісній комунікації з ними і готові їх підтримати, і, напевно, вони також готові десь підтримати державу. Закарпатський IT-кластер повинен забезпечувати потужну економічну підтримку країни. Тому наразі розробляють механізм ефективної роботи представників IT-сфери на території нашої області.